Півсотні сіл Тернопільщини, які через сильні пориви вітру та налипання снігу були відрізані від електропостачання, сьогодні вже мають світло. І з розчищенням доріг від заметів ситуація складніша. Станом на сьогодні вже ми забезпечили проїзд до 10 пунктів ще обмежений, а забезпечили проїзд. Тобто потрібно було 4 доби для того, щоб до всіх хуторів, населених пунктів області. Тобто ми маємо 15 березня і загроза виникнення такої надзвичайної ситуації. Тому зараз засідання оперативного штабу проходить для того, щоб ми були готові якраз мінімізувати можливі негативні наслідки, якщо виникли в нас повінь та паводки. До можливих паводків варто готуватись вже нині, каже влада. Особливо це стосується південних районів області. Бачачи, що цього року зима немало сніжна, снігу випало багато все-таки, і ми чекаємо, якщо при різкому потеплінні може бути паводок, і може бути річки можуть виходити із своїх русел, відповідно, може бути підтоплення населених пунктів. Ну, а для цього, відповідно, треба готувати техніку, особовий склад, готувати населення при необхідності, якщо провести евакуацію. От сьогодні проводиться така координаційна нарада. На території обласного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій демонстрували техніку. За допомогою цих спеціальних автомобілів, якщо доведеться, боротимуться із підтопленнями. Наявної техніки вистачить, переконує Євген Лукавий. Маючи відповідний досвід вже за останні роки в області, в нас достатньо техніки для того, щоб проводити такі рятувальні роботи. Крім цього, тут не вся техніка, тому що в нас в Бучицькому гарнізоні дислокується плаваючий транспортер, дислокуються бати, тягачі, які необхідні, важка техніка, яка необхідна. Також в кожному підрозділі області знаходяться човни, мотопомпи. Тим часом тернопільські синоптики на кінець березня, початок квітня дають свої прогнози. Весняна повінь у 2013 році на гірських притоках Дністра і на Дністрі по висоті максимальних рівнів води очікується близької до середніх багаторічних значень, місцями вищою за них. На лівих притоках переважно дещо нижчою за норму, місцями близької до неї. На окремих ділянках рік очікується затоплення заплав сільськогосподарських угідь. План заходів щодо ліквідації можливих паводків на Тернопільщині розробили та сьогодні під час засідання оперативного штабу затвердили.